Наш президент, він заблокував певні соцмережі, і ми будемо намагатися проводити школи медіаграмотності для того, щоб студентів та школярів навчити доносити свої ініціативи через інші соцмережі. Також будуть школи лідерства, також будуть різного роду туристичного напрямку проекти, зокрема, найближчий це буде 18 червня, де волонтери та активісти, вони зможуть піти на природу, такий піший маршрут, там буде і квест, і тренінги, і також багаття, можуть собі пожарити якихось сосисок на свіжому повітрі. Також це і соціальне напрямку, ми зараз працюємо і плануємо працювати із Мурашником, і з іншими громадськими організаціями простору, які є в нашому місті, для того, щоб якось долучати різного роду волонтерів в майбутніх, давати їм можливості для розвитку і якусь соціалізацію.